Угорська делегація на чолі із Петером Сіяртром, міністром зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини в Ужгороді. Разом із керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком та міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою вшанували пам'ять загиблих українських воїнів. Згодом за столом переговорів засідали більше 6 годин. Після вийшли до преси. Безумовно, однією з ключових тем переговорів є членство України в ЄС, європейська інтеграція України. Тут заслуговують на позитивну оцінку рішення Угорщини піти на компроміс і на засіданні Європейської ради у грудні 2023 року щодо відкриття переговорів про членство. Попереду інші важливі рішення, і ми сьогодні їх проговорили. Виходимо з того, що Україна, яка є членом Європейського Союзу, найбільше стратегічно відповідає інтересам Угорщини. Українські політики подякували угорцям за прихисток біженців, за гуманітарну підтримку з часу Великої війни. Петер Сіяртро запевнив, готові допомагати і надалі, проте не зброєю. Ми не будемо поставляти зброю, як і не поставляли до цього часу одночасно. Ніколи, жодного разу не відмовили громадянину України, коли просили про допомогу, і після цього також не будемо. Кожному громадянину України, який потрапив в біду, Угорщина готова допомагати. Немало говорили про питання захисту нацменшин. Зокрема, Угорщина просить повернути права закарпатським угорцям, змінені у 2015 році. В минулому році, в грудні, український парламент прийняв закон, який цю негативну спіраль зупинив, і ми це дуже-дуже високо цінуємо. Але у нас є прохання. Може, це не занадто, і ви не будете вважати, що я невічливий, але ми просимо повернути угорській національній меншині усі ті права, які вона мала до 2015 року. Ми попросили угорську сторону надати нам вичерпний перелік запитань, які у неї є до питання захисту прав осіб, які належать до національних меншин. Ми цей перелік отримали, і ми домовилися, що під егідою двох міністерств закордонних справ ми зберемо спеціальну комісію, у якої є одна дуже проста задача. Через 10 днів вона має представити на розгляд урядів обох країн конкретне розуміння, як і що з того переліку запитань, які ми отримали, потребує вирішення. Щодо позиції Угорщини з приводу блокування 50 мільярдів євро для України. Сіарт розказав, домовленості – це недостовірні. Питання обговорять в Брюсселі. Говорили про зовнішню політику, секторальне співробітництво, логістику, економічні та торгівельні зв'язки. Домовились про реконструкцію мосту на КПП Чобзагонь. Також про відкриття найближчим часом нового КПП. Сіарт наголосив, що Угорщина засуджує війну та підтримує суверенітет та територіальну цілісність України. Більш ніж українці, ніхто не хоче миру. Але миру справедливого. Але миру не побудованого на замороженому конфлікті. Що стає з замороженими конфліктами, ми бачимо і не тільки тут, а по всьому світу. Саме тому президент Зеленський запропонував формулу миру. Формула мира – це не є тільки бажанням України. Це є 10 пунктів, які на 100% базуються на міжнародному праві і статуту Організації Об'єднаних Націй. І вони не тільки про припинення війни, хоча це головне. Вони про вирішення криз, які створила ця війна. Що для нас головне? Що всі ці країни, вони поважають нашу незалежність, вони поважають наш суверенітет, вони поважають територіальну цілісність. І не просто територіальну цілісність, а в міжнародно визначених кордонах. Тобто ставимо крапку про всі розмови щодо будь-яких компромісів щодо наших територій. Ну і, власне, на зустрічі говорили про майбутню зустріч Володимира Зеленського та Віктора Орбана. Проте, коли вона відбудеться, не озвучили.